Часы пустить. Пора большая. Поехали. Всем привет! Та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. По-перше, скануємо QR-код, тому що ми продовжуємо збір коштів на два розвідувальних безпілотних апарати «Шарк» для 43-ї бригади. Вже на перший «Шарк» ми зібрали, і зараз ми маємо на банабанці вже 2 мільйони гривень і більше 6 тисяч доларів маємо на PayPal. Тобто нам залишилось зібрати десь 1 мільйон і 300 тисяч гривень. Тому залучаємось до цих зборів. Нам дуже допомогли читачі телеграм-каналу Андрія Цепленка, тому я дуже вдячний всім, хто задонатив. За 4 дні ви задонатили 800 тисяч, це дуже-дуже добре. Ще потім долучився фонд «Повернись живим» і нам на канал прийшло ще 200 тисяч. Тому шукаємо тих, хто буде співпрацювати з нами і допоможе якомога швидше зібрати ці кошти. Тому я незабаром зустрічаюсь з шкалярами Шевченківського району, буду розповідати про авіацію і, можливо, хтось щось задонатить на наші безпілотники. Неважно скільки, тому що кожна гривна важлива. Ще буду зустрічатися зі студентами Національного авіаційного університету. І там, так сподіваюся, що теж ми отримаємо трохи коштів для наших безпілотників. Також у наших зборах приймають участь наші партнери. Це компанія Metal Time. Вона і досі займається розповсюдженням, продажу розповсюдженням металевих, отаких металевих конструкцій «Мрія». Це дуже гарний конструктор для тих, хто дуже закохан авіацією і бажає витратити декілька часів свого дорогоцінного часу для того, щоб зібрати цей літак. Це ще їх продукція «Кубік Рубіка», на якому ви бачите аутентичні малюнки з нашою мрією. Один із партнерів нашого каналу – це Київський годинниковий завод «Клейнот». Він має дуже велику ланку різноманітних годинників. Також він має дуже великий вибір годинників з маркою «Антонов». Один з таких годинників – це ось такий AN225 «Мрія». Я вже користуюсь цим годинником 2 роки. Дуже задоволений, так що заходьте, купуйте ці годинники, а Київський годинниковий завод буде донатити на наші безпілотники. І ще є такий дуже великий наш партнер – це Наупорт. Наупорт робить дуже гарні моделі літаків, які ви можете подивитися також по посиланню в описі до цього відео. Різноманітні літаки, дуже якісні. Так що заходимо, купуємо, і я буду очікувати від цих партнерів також донатів на наші безпілотні апарати. А тому дуже важливо підписатися на цей канал, поставити вподобайку, написати великий коментар та розповсюдити це відео серед знайомих і друзів. А зараз трохи спогадів. Ми згадаємо нашу мрію. Це був політ у Південну Африку, аеропорт Віндхук, і ми везли на мрії AN-225 гуманітарну допомогу для цієї країни від Німеччини. Зараз я вам покажу, як ми знаходились на даху цього літака і проводжали сонечко, яке заходило в цей день. Це сталося 8 липня 2021 року. Дивимось, як це було. А здесь красивейший вид на заходящее солнце.
так как разгрузка еще, ну, подходит к концу, и мы уже все-таки будем вылетать ночью. Потому что солнце и ночь наступит буквально через полчаса, уже будет очень темно. А мы реально вот здесь, здесь когда-то буран летал сверху. Сейчас только внутри возим грузы. И хочу сегодня, все-таки я уже говорил, что это высокогорный аэродром, то есть высота почти 1800 метров, и тут есть особенности запуска. Поэтому я вам покажу, как бортинженер Юра запускает двигатели. Есть особенность, отличается немного от Руслана. А зараз я и покажу, как виконувався запуск двигуна. Спочатку я розповім про які перемикачі і інше обладнання у інженера знаходиться на його робочому місці, як ними він буде користуватись. Дивіться. От ми підібрались к моменту запуска. Пока ще це відбудеться немножко позже. Отличие. От главное отличие здесь. Стоп-краны. Если на Русланах там стоят роды механические, то здесь вот это вот электрические стоп-краны. Здесь есть бедно-богато, но на Руслане такие же есть переключатели. Вот они внизу, вот они. И здесь еще специально для запуска на высокогорном аэродроме есть бедно, как бы богато, еще дублирующие, то есть еще дополнительная срезка. Запуск, который будет Юра делать, я сниму одного из двигателей. Запуск будет раздельно. И вот эти запуск будет делаться от кнопки запуска в воздухе. И если ускоренный запуск делается первый, шестой, второй, пятый, третий, четвертый, ну, здесь мы в таком же плане, только будем сказать первый, второй, пятый, шестой, но каждый отдельно. А зараз бортінженер Юра зробить запуск двигуна в високогорному аеродромі. Пошел процесс запуска первого двигателя. Запуск идет сюда, открыть. Кнопочка держится запуска в воздухе. Левой рукой были назад и часы. Потушена какая-то лампочка. Процесс идет. Видим, растут обороты. Сейчас будет поджиг и рост температуры. Ждем. Характерный звук и рост. Вот она начала расти более-менее. И была нажата кнопочка срезки. Растет. Сейчас будет отпущена кнопка запуска в воздухе. До 44. И двигатель бодро выходит на обороты земного малого газа. Десь так і відбувалося. Буду інколи, якщо буду знаходити кадри, які не опублікував, я буду вам показувати про нашу славетну мрію. Тому що нам неможливо її забути. Ми пам'ятаємо і будемо все робити для того, щоб відновити і побудувати другу мрію. Тому що наші мрії обов'язково здійснюються. А зараз політаємо. У мене є дуже цікавий політ. Ми виконуємо зліт в аеропорту Лейпциг. Пілотує наш самий високий пілот. Гадаю, я вже говорю, що мабуть і в транспортному світі. Тому що це Павло. Павло має зріст такий, який не має ніхто інший в транспортній авіації всього світу. Дивимось, як це відбувалося. Не горят слева. Двигатели. 40 секунд. Карта выполнена. Закладываем. Берем тормоза, ждем. Время? 3:25 секунд. 20 секунд. Хорошо, часы пустить. Фары. Большой включил. Поехали, Паша. Внимание, экипаж V1-235. 10 секунд, в тормозах. Хорошо.
1-0-6, seid ihr fertig? Hallo? Das wir war sind im Corner 858, ready for departure. Corner 858, line up on visual 8 left. 150, control. Visual 8 left. Бежал номинальная норма. 170. 190. 210. Corner 858, we are ready for rolling takeoff. Вот на Зимпесте. 235 рубеж, подъем. Окей-док. 250 от шасси убрать. Шасси убирается. Шасси убирается. Скорость 200. Разгонись. 40. 50 метров, 250. Фары рулежные убрал. Высота 120 метров, скорость 250. Все убраны, створки закрыты. Фары убрать. Нейтрально. Убрал. Можно машину. Отлично. Пока в навигации. Может быть. На руках. Хорошо. Жарко. Не набор. Очень. Не очень хорошо. Набираем. Набираем, да. Good night. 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 In uniform, two times traffic departing on visual 8. First one is Antonov 124 now. Закрылки 15 убрать. Подожди, давай шумы пособлюдаем. Процедура все-таки. Закрылки, предкрылки, убраны. СКВ.
Величина перепада. Шерва, кашера. Перестроилась. Перестроилась. Карта выполнена на высоте перехода высотомера стандарт. Стандарт. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам якнаймога швидше. А ви не перемикайтесь. Залишайтесь на каналі, тому що обов'язково далі буде. До побачення!